Усім привіт, вас вітає Суспільний університет. Абрахам Лінкольн, 16-й президент Сполучених Штатів Америки, якось сказав, що без підтримки громадської думки успіх неможливий. А його попередник, третій президент Томас Джеферсон, ввів в обіг сам термін PR – Public Relations, тобто зв'язки із громадськістю. Але ознаки піару можна побачити ще раніше за часів Гомера. Гість суспільного університету Марина Пашкевич, кандидат культурології. Викладач спеціаліст із технології подієвого маркетингу та використання креативних практик у піар-діяльності. Марино, вітаю вас! Ну що, почнемо спочатку. Хто вони були ці перші піарщики? Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про історію паблік рілейшнс. Але перш за все, давайте розберемося в термінології. Тому мені здається, що якось дивовижно і інорідно виглядає в українській культурі сам термін. Паблік Relations. І чому ми з вами знаходимося в країні, яка називається гордим словом Україна, а маємо вживати цей ну, іноземний термін? Це ж неологізм певним чином. А давайте в цьому розберемося. Давайте. І чи це справедливо, чи ні. Отже, що таке паблік Relations? На сьогоднішній день нараховується близько 500 визначень цього терміну. Ну, розумієте, що це несерйозно. 500 визначень розібратися, який з них має право на існування ну майже неможливо. Допоки науковці домовилися, що всі вони мають право на існування. До речі, у кожного з вас, сидячи в цій студії, може з'явитися своє визначення, що таке піар. Але давайте дійдемо до класиків. Отже, по класичному визначенню паблік Relations – це організація стосунків з громадськістю. А громадськість у нас соціально активна частина населення. В Україні ще прийнято говорити громада, тобто це люди, яких турбують, яких збирають якісь певні спільні інтереси, тобто які об'єднуються навколо якихось спільних проблем. Отже, налагоджувати стосунки з громадськістю це і є основна функція паблік relations. Але, взагалі, справедливо кажучи, це настільки вузько і настільки мало до того багатогранного океану яскравого, творчого, чим є насправді паблік рілешнс. Адже фахівці піару закликані формувати громадську думку, впливати на неї. А що це означає? Саме завдяки їм змінюються наші з вами смаки, уподобання. Вони створюють моду, вони створюють нові правила гри, новий стиль життя. Давайте погортаємо сторінки історії і подивимося: пошукаємо відповідники в минулому. І знайдемо якісь прояви, які нам будуть дуже нагадувати сучасні піар-прийоми. Але ми не можемо називати ті прийоми піар-прийомами. Тому що, як вже сказав шановний ведучий, сам саме визначення Public Relations було нам запропоновано ще на наприкінці ХІХ століття і на початку двадцятого. А що до того людям не доводилося переконувати один одного в чомусь, адже потрібно було відслідковувати, а що думають люди: впливати на їх свідомість, впливати на їх поведінку. І тому давайте поглянемо, як це відбувалося в історії. Приходилося. Відслідковувати, а що насправді думає народ про свого державця, і, власне, виникала потреба вигадати якийсь такий формат для того, щоб вплинути на людей. Отже, Арістотель запропонував мистецтво риторики, коли ви красномовно і яскраво можете доносити свою думку. Риторика була інструментом і в торгівлі, і в політиці, в побудові держави. І, власне, у людини не було ніяких шансів бути обраним, якщо він не володів красивою класичною поставою, якщо не вмів гарно і влучно донести свою думку. І Арістотель сказав, що людина буде переконливою, якщо вона зможе сподобатися публіці. Все в риториці класно, але існує певний недолік. Риторика є монолог. Тобто людина перед вами гарно виступає і абсолютно не розуміє, а що насправді ви зараз відчуваєте? Що насправді ви зараз думаєте? Сократ е, своїми учнями пропонує школу діалога, коли рівноправні дві сторони доносять один одному якусь певну інформацію, і всі один одного слухають. І, шановні друзі, запам'ятайте теж наступну аксіому: в сучасних практиках піар ключова позиція це діалог, коли ми доносимо певну інформацію, і нам дуже важливо, а як нас чують? А чи вірять нам, а чи виникають якісь переляки у нашій громадськості? А коли не довіряють, то чому? І Таким чином, базуючись використовуючи саме діалог, ми можемо сподіватися на ефективний результат. Але знову ж таки звертаємося до античності. Як потрібно було відслідкувати, що насправді думає про вас громадськість? І от правителі тих часів винаймали велику армію шпигунів, велику армію агентів, задачі яких входило ходити між натовпу і дослухатися. Що вони думають, відслідковувати їхні розмови, а потім докладати все це державцю. І на основі цих досліджень, умовно кажучи, державець мав, власне, якось змінювати свою поведінку, бути таким, щоб сподобатися своїй громадськості. Така собі перша соціологія, так? Перша соціологія, однозначно. І досить цікаво в цьому плані проявив себе Юлій Цезарь. Звичайно, історія нам не донесла це не фотографія, це так ми собі його уявляємо. А, ні? Так, але погодьтеся, симпатічний дядько і, ну, був у нього недолік лисина. Але, врешті-решт, сучасні іміджмейкери могли б сказати, ну, треба попрацювати над іміджем. Отже, ви знаєте, якщо ви бачите скульптури, а Юлія Цезаря, ми бачимо, що він представляється у нас в такому вінку. Але власне цього було замало. Він хотів подобатися, він хотів, щоб е, його сприймали майже родичем божества і такі е, майже божественного походження, і які він використовував прийоми. Власне, е, цікаво для нас з вами е, прийом, який теж нагадує сучасні шоу, і те, що запровадив е, Юлій Цезарь і до цього часу використовується. Для того, щоб якщо ми хочемо вразити когось, захопити, викликати емоцію ем, щастя, е, власне, потрібно влаштувати видовище. І е, Юлій Цезарь влаштовував так звані тріумфи. Історик Світоній згадує: одного вечора римляни прокинулися від того, що по вулиці. На вулиці щось відбувалося, була якась незвичайна ілюмінація. Вони виглянули на вулицю і побачили дивовижне видовище. По вулиці крокувала велика армія слонів. На їх спинах були прикріплені смолоскипи. Уявляєте цю картинку? Так? І от посередині їхала колесниця <кас> з тріумфатором, перед Всіма йшла велика кількість полонених на чолі з вождем і його дружиною. І вся ця ситуація мала настільки вражати, уявіть собі емоцію пересічного римляна, який стояв в натовпі. Звичайно, він бачив неземну людину, він бачив е, майже божество. А ще цікава така е, річ, яку ми могли б звернути на неї увагу, саме під час тріумфу. А легіонери, які супроводжували Цезаря, починали співати пісеньки відверто глузливого характеру. От нам, сучасникам, це може здатися дивно. У людини тріумф, а вони йдуть і на вашій мові тролять свого тріумфатора, висловлюють якісь такі пісеньки, які відверто принижують його імідж. А що це означає? Виявляється, що в ті часи існувала така легенда: якщо земна людина їй при житті надається дуже велика кількість почистів, то боги, які знаходяться там, можуть позастряти цій земній людині. І можна таким чином нашкодити цьому тріумфатору. І ось а, саме ці пісеньки носили от такий характер запобігти тому, щоб не нашкодити. А тріумфатору. і тріумфатор все це чув і все це терпів. А ви знаєте, що в сучасних піар-практиках е існує така технологія. Дослідник Ігор Вікентів розповідає про наступне: що, виявляється, 100% успішність викликає недовіру і роздратування у громадськості. Тобто ви вихваляєте, вихваляєте, ви думаєте, що до вашого героя будуть ставитися якось сакрально. А в результаті ми отримуємо у громадськості недовіру. І е, розчарування, що в такому випадку роблять пярники. І гарьікінців радить свідомо е, позиціювати свої недоліки, позиціювати недоліки свого характеру, е, розповідати, який ви нещасний, розповідати про те, е, що ви самотній, і, о чудо люди, на вас знову повернуть до вас свої серця і знову почнуть вам вірити. ось Знання оцих прийомів впливу настільки завжди було потрібні в усі часи, особливо, якщо людина уявляла собі, що вона може керувати, вона може управляти. І хотілося б в даному випадку, звичайно, згадати саме цю людину, Ніколо Макіавеллі. А це вже середньовіччя. Його твір державець є хрестоматією для всіх тих, хто збирається приходити до влади і до сьогоднішнього часу. Хоча Ніколо Макіавеллі був достатньо освічена людина, а головна сутність його твору державець полягає в наступному: на ефект і дієвість керування. І форми правління впливає не форма сама правління, не парламент або відсутність парламенту, не монархія, олігархат, республіка, а лише особисті якості людини, якій належить ця влада. І тому в своїй книжці, яку до цього часу, я переконана, кожна людина. При владі має тримати в своїй бібліотеці і розібратися. А що ж, з періоду середньовіччя, людина а, порадила і узагальнила ці речі? Про силу цієї книги може підкреслити наступний факт: ця книга після смерті Ніколи Батьявелі була заборонена кілька століть. Якщо б знайшли у вас в бібліотеці, якщо б ми жили з вами в ті часи, то власне на ранок цю людину страчували. Цю книгу дуже боялися, тому що там достатньо правдиво і відкрито демонструвалася психологія а, людської натури. Отже, якщо ми говоримо з вами... Про психологію в спеціальності Public Relations, то, звичайно, ми вже підходимо з вами до ХХ століття, до людини, яка використала а, емоційний світ людини знай... ці знання і в рекламі, і в піару. Знайомтесь, Едвард Бернайс. Він народився в 1891 році в Відні. Батьки емігрували до Америки, і, власне, батько його бачив в сільському господарстві. А е, сам Едвард Бернайс йому весь час хотіло чогось такого до людей в рекламу, е, в світ-шоу. І так сталося, що чоловіку пощастило з дядьком. А дядько в нього, хто б ви подумали, ніхто інший, як Зігмунд Фрейд, основоположник теорії психоаналізу. Хоча це ми зараз вже говоримо. Фрейд, фрейдівська теорія. Ми зараз такі розумні на той час теорію Фрейда в Америці не сприймали абсолютно. Вона вважалася якась примітивно, тому що до того часу не прийнято було розповідати всім про свої почуття, про свої переляки. Це все було недоречно. Просто у Фрейда не було хорошого піару. І ось час. йому пощастило з племінником. Адже саме Бернайс розкрутив потім твори Фрейда, скориставшись ними. Але одного разу Едвард Бернайс подарував своєму дядьку, послав по пошті. Коробочку сигар гаванських. Дядько тоді мало було в не, не знав, чим йому відповісти. Він у відповідь послав йому чорновик своєї наукової праці. Едвард Бернайс прочитав і його просто вразило. Це бомба, це відкриття. Виявляється, впливати на людей можна через їх емоції. Цю людину ми маємо пам'ятати, тому що вона запровадила в професію піар правила чесної гри, тому що Айвілі запровадив. Кредо піарщиків. Правда, правда і лише правда. І якщо ми будемо поважати нашу громадськість, якщо ми будемо чесно і відкрито інформувати її, то, власне, вона і повірить нам. І тому Айвілі власне, вважається теж батьком піар. Він запровадив ще достатньо цікавий, як би мовити сказати, прийом, який називається олюднення образу. В чому він полягає? Його замовник, відомий і найзаможніша людина в світі, Рокфеллер, звернувся до Айвілі з проханням, тому що його репутація, його імідж достатньо постраждали. Його критикували, гірники його ненавиділи, назрівав бунт. От звертається до талановитого журналіста і відомого на той час Айвілі, щоб він щось якимось чином вирулив з цієї ситуації, і Айвілі. Він нічого не вигадує. Він просто демонструє громадськістю абсолютно інший незвичний образ Рокфеллера, де він спілкується з дітьми, де він в оточенні своєї сім'ї, такий собі милий дідусь, який викликає лише симпатію. Саме Айвілі навчив Рокфеллера ходити на вечірки, де збиралися прості робітники, підходити до кожного, тримати їх за руку і вчив їх запам'ятовувати їх імена. Я сподіваюся, що ну, цим навиком мають володіти всі ті, хто приходять в політику, і мають розуміти, що лише таким чином ми можемо дійти до ключового слова, заради якого і винайдений піар. А ключове слово в піар яке? Довіра, тому що довіру ви не придбаєте ні за які гроші, а лише гарними вчинками. Дякую за увагу. Паси Марина, але це ще не кінець, ми хотіли б вас ще розпитати, якщо ви не проти. Так. Мені здається, що іноді піарники готові піти на все. Чи так це? Чи є це певний брак професії? Піарники йдуть на це, свідомо. Так? Дякую. Дякую за запитання. Взагалі, як чобутарі без чобіт, так піарники з недосить приємною репутацією. Якщо ми вийдемо на вулиці і запитаємо кожного перехожу, що ти думаєш про піар? В нього відразу піде якісь Повний негатив. Тому що, на жаль, по нашим стереотипам, піар-фахівці вони влаштовують якісь абсолютно нечесні стосунки. І якщо а, існує в нашому розумінні, він гарно себе попіарив, це означає, він гарно крутанув, гарно обманув, гарно якось вирулив. Але, власне, професія піар, повторю ключове слово то заради чого все це вибудовується? Довіра, довіра і ще раз довіра. Маю до вас таке питання про чорний піар. Чорний піар з'явився ще за часів Сократа, так? Дякую за запитання. Трошки прийдеться мені вас розчарувати, тому що чорний піар це народився в пострадянський період, в пострадянській. І власне він не є науковим терміном. Якщо ми б у західного спеціаліста запитали, а ви працюєте по технологіям чорного піар? Він, скоріше всього, б не зрозумів, про що ви говорите. Тому що е, саме таким терміном, і вперше він виник, і ви побачили, прочитали, якщо ви читаєте Пілєвіна, то в його Generation P там все про це пишеться. Тому от негативний такий контекст, коли піар асоціюється виключно з нечесною грою в політиці. І оцим ярликом почали навішувати на всю професію чорний, білий, рожевий, нормальному фахівцю. Абсолютно він не розуміє, як по цим правилам існувати. Хоча я не збираюся бути адвокатом піара, існує звичайно можливість, коли в умовах конкуренції потрібно озвучувати якісь недолік, якісь неприємні речі. Але це скоріше не чорний піар, а антиреклама. Коли ми з вами самі надаємо привід для цього. От уявіть собі, наші конкуренти, їм не подобається, що ми такі успішні, що ми такі класні. Отже, в них в обов'язки входить віднайти в нас якийсь, як ви кажете, косяк. Тобто якийсь е прокол в нашій поведінці, а потім взяти гарнесенько цей недолік і гарно сфокусувати е всіх увагу на цьому недоліку. І що в задачці запитується. Не робіть. Вчинків, за яких вам буде соромно. І тому ми можемо прийти до висновку, що цей так званий чорний пігар це страшенно вигідна штука в умовах конкуренції, тому що кожен з нас турбується за свою репутацію, оберігає її і думає, Боже збав, щоб її порушити. Тому що він відразу дає привід для того, щоб конкуренти, які не дрімають, відразу продемонстрували: подивіться, він не герой, а ми герої. Яка найкрутіша піар-компанія за всю історію людства була? Не обов'язково комерційна, можливо, якась там А ви чи знаєте, чи міжнародна? а не мав мене на цьому відповіди. Знаєте чому? Тому що я сказала про те, що чим ми захоплювалися вчора, на сьогоднішній день, здається, таким примітивом. Те, що вчора було таким вражаючою бомбою просто, сьогодні кожна. Пристойна піар-агенція вже використовує такі прийоми. Але звичайно є існують книжки, а в яких зібрані а, ці а, приклади потужних таких історій. Але якщо ми почнемо про це розповідати, це просто буде дуже велика кількість. Тому що от я раджу своїм студентам зазвичай завжди обирати першу сотку брендів, які кожен рік обираються. Уявіть собі, яка там драматургія, яка там історія, як це вигадується якийсь об'єкт, а потім стає таким, про який знають весь світ, про якого мріють всі, і який потрапляє в цю сотку у саме найуспішніших. Адже потрапити туди потрібно не просто бути найкрутішим, і в тебе велика кількість грошей, в тебе має бути бездоганна репутація. Як... По принципу, зробити піар не нав'язливим, бо це так тонко е, не потрапити в конкретну рекламу. От, беріть, купуйте це, коштує стільки, це має отакі от якості. Зробити це, це з емоцією, зробити легко і так, щоб дійсно захотілося. А для цього потрібно розбиратися, де реклама, а де піар. Адже… Китайської стіни між цими поняттями не існує. І той, і інший закликаний до того, щоб ми придбали і товар або обрали людину, і той і інший. Але якщо реклама прямолінійно нам каже це, тому що це найкраще, піар створює моду ідеологію, в якій неможливо жити без вашого товару. І тому піар вишукано заходить до нас в душу. І ми навіть не відчуваємо, що нам гарно хтось попрацював для того, щоб ми звернули увагу на цей об'єкт. Скажіть, будь ласка, на який період припадає розквіт паблік relations? Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, як на мене, найголовніший розквіт ще попереду. Тому що власне, можна сказати, що ХХ століття, яке дало світому кінематограф, фотографію погодьтеся інтернет, то власне, звичайно, там пішли найяскравіші такі прориви в цій галузі. Але я думаю, з розвитком комунікацій найцікавіші піар-прояви попереду, тому, що. Головна сутність піар це влаштування світової гармонії, коли ми всі будемо жити в мирі і злагоді. І будемо сприймати ідеї кожного нормально. Оце головне Це Надзавдання, піар? надзавдання піару, надзавдання, Надзавдання влаштування. Га... Зараз процитую, якщо окей, ви мені не окей, вірите. Окей. А я зараз цитую академіка в цій сфері екс-президента міжнародної асоціації піар Сема Блека, який сказав, що піар це мистецтво влаштування гармонії за рахунок поінформованості і за рахунок відкритих стосунків. Коли всі вміють слухати один одного і коли всі один одному довіряють, от про таке ідеальне суспільство ви маєте і будувати. Я сподіваюсь, Марина. Дякую вам за лекцію. Присиді. Гармонії усім нам, але для мене, чесно кажучи, піар вкладається в один короткий анекдот, коли зустрічається Пацюк і Ховрах, і Пацюк скаржиться ховраху. Ну що ти тебе всі люди люблять, тримають тебе в кліточках, дають тобі смаколики. А мене просто ненавидять і ганяють. У чому справа? І ховрах говорить: може, в тебе просто поганий піар? Сьогодні ми говорили про нього до наступної лекції. Великою несподіванкою для мене було почути про такі глибокі історичні дані. Лектор дала змогу нам зрозуміти е, різницю між рекламою та піар. Дуже влучно роз'яснила всім, що таке піар, і як їм користуватися.